Всім привіт! В даному відео хочу показати, як відбувається адресація на комірку, яка знаходиться не то що в іншому аркуші, а навіть в іншому файлі. Інколи це корисно, це коли, наприклад, ви використовуєте документ, який не потрібно змінювати і не можна змінювати, але ви хочете примінити на ньому якісь формули і зробити якийсь звіт. Тому цей звіт ви можете в окремому файлі, в окремій книзі зробити, але дані у вас будуть братися із того файлу, який не можна змінювати. Отже, перш за все, я хочу показати, як в звичайній електронній таблиці Excel можна створити покликання або адресу на комірку, яка знаходиться в іншому файлі. Отже, ось в мене один файл, я його назвав 1, я гадаю, ось видно назва його 1, і ось тут я вказав його ім'я – інформатика. Тепер переходимо до іншого файла, в якому буде покликання на цей файл. Отже, ось у мене ці два файли, тут я занотовував собі формули, тому ми не звертаємо на ось цей текстовий блокнот. Отже, файл 1, в ньому текст, у другому у нас буде покликання або адреса на комірку, яка знаходиться в певному аркуші ось цього першого файлу. Отже, я відкриваю файл 2 і дивимося, що у нас стоїть за формула. Ось ми беремо формулу. Формула виглядає дуже просто. Ось наша комірка А1, вона знаходиться ось в цьому місці. Далі знак оклику, який розділяє адресу комірки і адресу аркуша, тобто назва нашого аркуша, ось лист 1. І далі назва нашого файла із розширенням його. Якщо файли у нас знаходяться в одній папці, то адреси ми можемо вказати коротко. Ось так, ім'я та розширення файлу. Але якщо у вас файли знаходяться в інших папках, вам потрібно цю адресу вказати повністю. Де взяти цю адресу, якщо ви навчаєтесь тільки працювати в Excel, і ви новачок в оцих всіх адресах? Ви просто берете ось цей файл, який потрібно, відкриваєте властивості, і ось тут ми бачимо. Ось шлях до нашого файлу, потім ми ставимо слеш, назву файла, і його розширення через крапку. Тобто це ось виглядає ось таким чином. Ось наш шлях, потім ми поставили слеш, і в отаких квадратних дужках ми показали ім'я нашого файлу. І далі, як називається аркуш та комірка, де знаходиться певна інформація. Хочу звернути увагу, якщо ми вказуємо адресу аркуша із іншого файла повністю ось так, як у мене, то ми вказуємо в ось таких лапках. Якщо ми просто вказуємо, то ось так. І подивимось, як це все працює. Ми бачимо ось файл перший, файл другий. Тобто він заглядає у файл 1 і копіює те, що там. Я беру, тут пишу, наприклад, і ми бачимо, що у нас відбулося. Тепер я хочу показати, як використовувати покликання на файли, які знаходяться на Google диску. Отже, функція імпорту із комірки в електронній таблиці, яка знаходиться на Google диску, Google таблиці, буде виглядати ось таким чином. Давайте розглянемо, з чого вона складається. Перш за все, в лапках у нас вказано адресу цієї таблиці. І не просто адресу, а адресу із правом перегляду. Де її взяти? Ось в нас реальна папка під обліковим записом школи, в якій знаходяться електронні журнали школи. Вчителям ми відкриваємо доступ за Gmail. Тобто, я натискаю праву кнопку «Надати доступ». І ось тут додаю всіх, кого мені потрібно додати за Gmail. Таким чином, в мене доступ обмежений, і люди, які додані в мене за електронною адресою Gmail, вони можуть редагувати даний журнал. Але для покликання на дану таблицю, щоб вона в формулі могла відображатись, щоб інший документ міг заглянути в даний документ, нам потрібно дозвіл на перегляд. Отже, ми натискаємо «Змінити», «Може переглядати» і копіюємо ось цю адресу.
Саме за цією адресою у файл може заглянути наша функція. Повертаємось до нашої формули. Перший аргумент у нас в лапках – покликання на документ «Де шукати». Далі крапка з комою, потім ми в лапках указуємо, розділивши знаком оклика, ім'я аркуша та адресу комірки. І таким чином у нас формула буде працювати. Давайте на реальній ситуації розглянемо, як я використав цю функцію. Отже, припустимо, в нас є ось такий реальний журнал «Оцінювання учнів». І мені потрібно виставити тематичне оцінювання. Далі, коли я виставлю тематичне оцінювання, мені потрібно, щоб у мене прорахувалася семестрова оцінка, та потім за оцими формулами у мене порахувало, скільки учнів на низькому рівні, скільки на достатньому, на середньому і на високому. Далі, ось тут у мене на низькому відсоток рахується, ось ми бачимо функція округлення, і вона округлює результат вирахування відсотків. Далі, тут така сама формула, вона виводить відсотки достатнього рівня, відсотки середнього рівня, відсотки високого рівня. Далі, розраховуємо якість знань. Якість знань – це кількість учнів середнього та високого рівня. Тобто, тут у мене дві комірки просто додаються. Далі, наступна комірка в мене програмується для моніторингу. Тобто, кожен семестр вчитель здає моніторинг. Скільки учнів навчається на низькому, кількість відсотки, скільки на достатньому кількість відсотки, скільки на середньому і так далі. І якість знань. Тому нам потрібно заповняти ось таку табличку. Але в даному журналі я цю табличку не можу зробити. Тому я зробив в своєму обліковому запису табличку моніторингу. І ось в оцю комірку завдяки імпорту даних у мене попадають дані із журналів. Тому саме в оцій комірці у мене готуються дані для моніторингу. І ось таким чином у мене просто йде зчеплення різних частин тексту. Тобто, у мене йде кількість у мене знаходиться зверху в моїй табличці. Далі, ось такий знак я вибрав для розділювання. Далі, кількість учнів, які на високому рівні, розділювач. І за допомогою ось таких символів ми зчеплюємо частини тексту. Отже, виходить ось така якби формула. Всі цифри, які нам потрібно, але вони розділені ось таким розділювачем. Далі моя задача полягала в тому, що мені потрібно було підібрати функцію, яка зможе ось це розділити. Тобто кількість учнів ось тут буде в мене, високий рівень, відсотки і так далі. Тобто тут вже нічого не рахується, просто заповняється. Про цю формулу я розповім пізніше. Зараз ми повертаємося до імпорту даних із іншої таблиці. Отже, формула в мене виглядає ось так. Я зараз її скопіюю, щоб трішки крупніше ми могли її розглянути. І так, ось така функція. Що вона робить? Вона заходить за покликанням, яке ми взяли з журналу з іншого зовсім аккаунта. Далі, крапка з комою і указуємо назву аркуша. І комірка, де знаходиться. Ось саме ця комірка, наприклад, яку нам потрібно. І таким чином у нас відбувається завантаження сюди даних. А потім наступна формула у мене вже розподіляє по коміркам. Про дану формулу я розповім у наступному відео, тому підписуйтесь, ставте дзвоник, щоб не пропустити це відео.